Жилет змінює правила. Поруч і вниз тепер для тебе немає значення. Представляємо Mac 3 Turbo. Повний комфорт незалежно від напрямку гоління. Нове покриття LED зменшує тертя. Плюс нова смужка, яка змащує ще краще. Тож навіть проти росту волосся ти голишся чисто і з найменшим подразненням. Це переверне твоє уявлення про гоління. Революційна новинка Mac 3 Turbo. Від Gillette. Найкраще для чоловіків.